Два півники. Українська дитяча пісенька. Два півники горох молотили. Дві курочки-чубарочки до млина носили. Цап-меле, коза підсипає, а маленьке козенятко на скрипочці грає. Танцюй, козуненько, ніженьками туп, туп, татусенько з матусею принесуть нам круп, круп. А вовчок, сірячок, з лісу виглядає, ухопив він козенятко, та й далі тікає. Як схопив, старий цап, новенькі вішки, одібрав він козенятко, залигав за ріжки, хоч вовчок обідрав цапові реберце, зате в тата з матусею радується серце.